Сітка в ваших устах, це слово Боже. Господь пообіцяв нам чітко, я зроблю з вас ловців людей. Він не сказав все інше, Він сказав, я зроблю з вас, ловців людей. А потім ідіть і діті проповідуйте, а потім що, коли вони пішли і проповідували, що Господь робив? Підтверджував це чудесами і знаменами. Вам здається, якщо ви говорите істину, часто люди взагалі не розуміють, що відбувається. Вони навіть не просили за зцілення, вони не просили за звільнення, а вони йдуть вільні, не розуміючи так добре мені. Чому істина їх очищає, істина робить їх вільними. Вчорашня жінка вона не могла бути вільною, вона не пізнала істину, що вона прощена вже, що вмита кров'ю Ісуса Христа, і Він не згадає їй гріха. І що їй не треба сповідатися, щоб прийняти тіло й кров Господню. Це спомин про смерть Господа. Вона теж вчора прийняла. Я кажу: якщо ви не згадуєте про смерть Господа, ви не можете приймати тіло і кров Господню. Я вже не кажу ті, що не народилися. Вони приймають і собі на хворобу і на смерть.